Майже 1000 нових випадків коронавірусу зафіксували медики за останню добу. Цифри знову йдуть вгору. Тим часом щепитися від небезпечної інфекції стає дедалі простіше. Центри масової вакцинації працюють на Київщині. На вакцинацію можна записатися телефоном, а також просто прийти до пункту і зайняти чергу на щеплення. Чи вдало все працює, дізнавалась наша журналістка Ася Хазова. 33 центри вакцинації одночасно відкрили двері 21 липня на Київщині. Серед міст, де вони з'явилися, Буча, райцентр неподалік столиці. Олена тут щепилася вже вдруге. Каже, їй це потрібно, щоб вільно подорожувати світом. У мене була вже друга доза вакцинації. Ну, зараз очікую на те, що все пройде добре. Як після першої вакцинації себе відчували? Жодних ускладнень не було, там трошки рука, можливо, там якісь були моменти, вона там трошки відчувала, що є такий трошки дискомфортний момент, але побічних ефектів, да, ніяких не було. 8 речей, які потрібно сказати лікарю перед вакцинацією. Чи спостерігалася серйозна реакція на вакцинацію? Чи були проблеми зі здоров'ям, пов'язані з астмою, хворобами легенів, серця, нирок, метаболічними розладами та хворобами крові? Чи були судоми? Чи приймали препарати, що пригнічують імунітет, або проходили променеву терапію? Чи отримували переливання крові або продуктів крові? Чи приймали якісь ліки? Чи отримували будь-які вакцини протягом останніх 4 тижнів, якщо погано себе почуваєте? Центр проінспектував голова облдержадміністрації Василь Володін. Посадовець поцікавився, чи все влаштовує тих, хто вакцинується. Як організовано, які зауваження? Все дуже добре. Відмінно. Спасибі. У мене одне прохання. Скажіть знайомим, родичам, сусідам, що потрібно приходити вакцинувати. Дуже приємна обстановка, дуже приємний персонал. Олександру 63. Разом із дружиною вони прийшли вперше вакцинуватися. Треба вакцинуватися. Тому що ковід не відступає. У мене перша доза. Записались ми в реєстратурі в поліклініки, дали нам номер телефону, зателефонували, записали на сьогодні. Ми прийшли разом з дружиною. Разом із Олександром пройшли усі етапи від внесення в базу даних до вакцинування. Після цього Олександр перейшов у спеціально відведене місце. Тут медики ще 30 хвилин спостерігають, як почуваються вакциновані. Після щеплення потрібно слідкувати за кількома пунктами. У разі підвищення температури випити жарознижуючи без аспірину. Температура у кімнаті повинна становити близько 22 градусів. Потрібно пити багато рідини, повідомити лікарю у разі підвищення температури чи іншого погіршення стану. Существує предварительна запись, яку дзвонить по телефону, і люди записуються, і жива очередь. Тобто, віддільних людей сажаємо, щоб не випускати ні тих пацієнтів. Проте під час інспектування центрів масової вакцинації виявили і недоліки. Ну, якщо, наприклад, перший Бучанському центрі масової вакцинації, який ми відвідали, дійсно налагоджено було все на високому рівні. Дещо відмінно ми ситуацію зараз бачимо з вами в Вишгородському районі. І зараз буде збиратися розширена нарада відповідальних людей за цей напрям. Мають бути вироблений чіткий механізм, як покращити роботу. Як зазначив Василь Володін, у планах покращення інформаційної кампанії та умов вакцинування. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда» тут.